Хазяї залишили його на вулиці, коли поїхали за кордон. Врятувала пса Джесі переселенка із Харкова. І тепер вони удвох збирають тисячі гривень на дрони. Як, покаже Вікторія Гетьман. Ой, молодець, умничка. У білій шубі, жовто-блакитному светрику та з рюкзаком пес Джесі позує перед камерою. Стає на задні лапи так, що пройти повз просто неможливо. Хто донат закине у скриньку, а хто і сосискою пригостить. Його хазяйка Тетяна Печеніжська на Вінничину з Харкова переїхала 2 роки тому. Їхній район Салтівка росіяни намагались буквально стерти. Бомбила, присідала. Страшно було, звісно. Мені приємно споминати те, що я бачила, те, що чула, а то зараз бачу. Син пані Тетяни залишився у місті і боронить харківський напрямок і дотепер. А вона у Тростянці знайшла собі справжнього друга. Пса Джесі, який допомагає їй збирати гроші на дрони. Підлічила, приоділа. Я йому пошила ще шубку коричневу. Він мерз. Я ж знала, що таке? А йому, кажеться, 9 літ, він вже пожилий мужчина. Господарі покинули Джесі рік тому посеред вулиці і виїхали за кордон. Пані Тетяна прихистила його в себе. А згодом навчила пса команд. Слава Україні! О, ой, умничка! Ну як його не любити? Жива тваринка, яка де, от сидить, дивіться, слухає. Щодня на центральну площу Тростянця пані Тетяна привозить Джесі у візку. І поки пес збирає донати, пані Тетяна поряд в'яже. Отакі в'яжемо коврики, да. Отак раз, у нього легенька, і застігнув. За 2 місяці пес Джесі разом із хазяйкою зібрали 60 тисяч гривень. Воює, ми допомагаємо постійно і в селі, і в цьому. Але перший раз ми приїхали сюди, щоб побачити його. Зараз Тетяна Печеніжська разом із собакою готується до туру сусідніми селами та містечками. Залишилось лише знайти візок для Джесі на холодну пору. Програму вже готують і вчать нові команди. Нам саме головне, що побіда була. Може, ти поможеш, а? Із Вінничини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, «Ми Україна», марафон, єдині новини.